Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Ми продовжимо нашу передачу «Столиця». В цій годині будемо говорити про роботу Верховної Ради. Адже сьогодні був такий, знаєте, цікавий, я б сказав би, день. Ну, якщо говорити навіть не лише про роботу парламенту, а про те, головна яка лінія була в розмовах, наприклад, народних депутатів, так само, як і експертів, аналітиків, так само, як і журналістів, це оця так звана чорна бухгалтерія партії регіонів. Тобто навколо цього йдуть багато таких і розмов, і хто кому за що, і чому саме терміни 8-12, от лише за цей період були оприлюднені оці, передані до НАБУ оці 841 сторінка, чому 841, наприклад, а не 800 чи 900, і чи будуть іще якісь додаткові сторінки. Ну і, власне, якщо подивитися на сьогоднішню роботу парламенту, то блокування трибуни з боку радикальної партії, воно продовжувалося. Постанова після перерви була поставлена на голосування щодо створення тимчасової слідчої комісії з цих офшорних питань. Верховна Рада за створення такої комісії не проголосувала. Теж є, скажімо так, привід поговорити, ну, хто що боїться. Бо пан Ляшко, коли спіч черговий робив вже з трибуни, після того, як його там деякі його колеги по парламенту назвали там і клоуном, там, і, ну, це було в прямому ефірі, це ж не те, що я щось там вигадав, то, тим не менше, така була в нього промова, мовляв, що ж ви боїтеся, чого ви боїтеся. Ну, от зараз з гостями нашої програми будемо з'ясовувати, хто що боїться або чому не створена була, наприклад, така ТСК. І задоволенням вітаю гостей нашої програми. Це Тарас Кремінь, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Народний фронт», голова підкомітету парламентського комітету з питань науки і освіти. Пане Тарасе, доброго вечора. Вітаю вас. Дякую, що завітали. І Володимир Манько, політичний експерт. Пане Володимире, доброго вечора. Доброго вечора. Отже, ми традиційно працюємо в прямому ефірі 223-09-71. Будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Що в парламенті, от ваші колеги по фракції, ну і так же ж ви все одно спілкуєтесь і з позафракційними, з іншими депутатами, що про цю чорну касу говорять? Це чому зараз? Це просто вкид певної інформації для того, щоб розбалансувати щось? Тоді що? Ну, чому зараз і що про це говорять депутати? Прошу, будь ласка. Дякую. Я думаю, що це одне із гострих питань, проте, я думаю, для розвитку нашої держави не найважливіше. Так. Я поясню, чому, бо, зрештою, я прийшов до вас на студії по завершенню парламентських слухань стосовно перспективи стану розвитку профтехосвіти в Україні. Угу. Я думаю, що до освітніх питань треба повертатися професійно. Я розумію, що їх можна перебити і чорними касами, і світлими касами, якими завгодно. Угу. Да. Але проблема не знімається, бо не подолано вето президента стосовно фінансування профтехосвіти. Не вирішено питання фінансового забезпечення діяльності Національної академії наук і галузевих академії наук. По-друге, по-третє, стабілізована, слава Богу, ситуацію і роботу Міністерства освіти і наук разом із приходом Лілії Гриневич. Угу. Проте, я думаю, потрібні гарантії і загальноосвітній системі, бо це стосується підручників для 4-7 класів, це стосується дипломів для випускників, це стосується гарантій і право на вступ до вищих навчальних закладів України дітей, які можуть приїхати до нас з окупованих територій, Донецької, Луганської, Криму і так далі. Це, зрештою, є проблеми досить важливі. Що стосується чорних кас, ну, я, напевно... Давайте одну ремарочку. Тобто, такі от теми, на вашу думку, як я зрозумів з вашої першої фрази, вони, ну, відволікають дещо, да, увагу від тих питань, які... Бо я говорив, вважав і вважаю, що освіта, наука і охорона здоров'я, на цьому треба робити головне. Однозначно. Я з вами тут повністю погоджуюся. А чорні каси, знову ж таки, чому ці роки, чому 841 сторінка, а що буде далі, теж цікаво, правда? Да. Прошу, мені, будь ласка. Мені, напевно, було б цікаво дізнатися відповіді колишніх членів партії регіонів, які в тому числі і представлені сьогодні у вищих ешелонах політичної влади. Mm-hmm. Але в той же час, знаєте, мене дивує вибірковість, дивує мене конспіративність цього всього, і, по-третє, системність. Так. Цей тиждень у парламенті ознаменований кількома, я думаю, такими подіями історичного характеру. Це присяга Надії Савченко у вівторок. З її промовою, я думаю, можна було познайомитися наживо будь-якому куточку планети. Разом із тим з'являється чорна каса партії регіонів, хоча чому тільки партії регіонів, чому немає чорної каси комуністичної партії,
Чому немає чорних кас інших політичних сил? А в Народного фронту є чорні каси? Або інших депутатських груп або фракцій, позафракційних, які в період 10-12 років. Фантаз. Невідомо мені. Ага, от, ні от, про так, чорні, ні про світлі каси. Да. Мені ж цікаво. Це мені все маленькому цікаво. Да, знаєте, це, в народі кажуть. Це таке питання. Прошу, прошу. Я, в принципі, знайомився із тим списком. Там є цікаві прізвища, так, в тому є. Числі діючих парламентарів. Але, розумієте, там треба ставити питання ще й про те, а що там за суми, звідки вони були і чи були вони передані. Бо я так розумію, що правила Партії регіонів були досить специфічними, але паралельно із тим, коли там виділяються кошти на діяльність окремих політичних партій, на, скажімо так, придбання чергових тушок, я це все розумію. Але були і такі рядки, які стосувалися, наприклад, придбання подарунків дітям до Дня захисту дітей, придбання квітів учителям до Дня знань. Тобто тут до цього треба розбиратися, дійсно. Да. Пане Тарас, зараз ми продовжимо. Ви зараз скажете обов'язково свою позицію. Просто в нас вже глядач з'явився, а така тема дійсно, яка потребує, скажімо так, такого широкого обговорення, власне, що ми тут і робимо в наших передачах. Прошу, будь ласка, говоріть. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. У меня вопрос к вашему гостю. Так. Значит, неужели депутаты не понимают простой истины, что то, что они отказали голосовать за создание временной следственной комиссии по офшорам, так. Это же жулье, которое крадет миллиарды у государства. И... Ми зрозуміли, дякуємо. Ми тему офшорів трошечки пізніше обговоримо. Ваша позиція щодо цієї чорної каси. Чому вона зараз такі? От чому ця інформація з'явилася зараз? І щось мені нагадує, знаєте, як плівки Мельниченка свого часу. Якась порція виходить, потім в певний час, в певний період, там перед виборами, наприклад, і ще щось там видається. А чому не все зразу? Чому от стільки сторінок? Чому періоди 8-12? А чому не 8-13, наприклад? Що в 13-му не така була ситуація, чи що? Прошу, будь ласка. Я не думаю, що зараз хтось серйозно готується до виборів прямо зараз. Ага. Я не думаю, що це чорна бухгалтерія. А я знаю, бухгалтерія. Що деякі готуються. Ну, може, деякі постійно готуються, ага. Да? Деякі там біля трибуни намагаються завжди щось блокувати, щось скакати біля трибуни, біля мікрофону, вони завжди думають, що завтра, мабуть, вибори. Ага. От. Але я хотів би наголосити, який саме спосіб була подана ця інформація. Паном Трипаком, який працював на досить відповідальній посаді в Службі безпеки, а потім, коли він був звільнений, через певний час, через там десь півроку, він подав цю інформацію. А чому ж не було інформації тоді, коли він, власне, там працював? Чому ж не було цих розслідувань? Не було оприлюднено жодного прізвища? Так. Тоді, коли він був ну, при посаді, так. При відповідальності. Так? От зараз для мене це, ну, як мінімум, трошки дивно. Але хай там як, навіть якщо в цей спосіб, якщо така інформація вже стала доступною до людей, вже є оприлюднена, то її треба тепер що? Передати в правоохоронні органи і опрацювати, і надати відповідні наслідки, висновки правоохоронним органам, які в нас є. У нас є Національне антикорупційне бюро, спеціальна антикорупційна прокуратура, ну, які мають опрацювати і передати в суд, і суд вже встановити фігурантів. Щодо НАБУ, так? От Артем Ситник, керівник НАБУ, сьогодні проводив брифінг, говорив, власне, на цю тему. Я пропоную вам зараз невеличкий синхрончик, що він сказав на тему цієї чорної бухгалтерії, а далі продовжимо. Є більші суми, є менші суми. І попередній аналіз показує, що та особа, яка отримувала ці кошти, вона, скоріш за все, заповнювала цей рядок самостійно. Тобто було дуже багато різних видів почерків. Сьогодні, як я вже сказав, приблизно 841 аркуш переданий за період, ще раз повторю, 2008-2012 роки. Дуже жвава дискусія точиться з того приводу, чи яке доказове значення має ці документи. Безумовно, питання тут є, але, на мою думку, в сукупності з іншими доказами, дані документи можуть мати доказове значення, але після проведення ретельного розслідування, проведення почерковознавчих експертиз і проведення інших слідчих дій.
Що зараз робиться по цим матеріалам в Національному антикорупційному бюро? Тільки що був закінчений допит заявника по цій справі Віктора Трепака. Даний допит проводився детективами НАБУ. Процесуальне керівництво цієї справи здійснює особисто спеціалізований антикорупційний прокурор Назар Холодницький, який також приймав участь в цьому допиті. Зараз розпочата процедура ідентифікації тих осіб, які вказані в цих документах. З використанням того обладнання, яке було передано в Федеральне бюро розслідування, НАБУ, ці записи відцифровані. І зараз ми маємо можливість проводити як слідчу, так і аналітичну роботу по цим записам. У нас вже дзвінок є, мені підказують. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів запитати у депутата. Так. Скажіть, будь ласка, нарешті вирішилось питання, хто ж, який саме рівень бюджету буде фінансувати професійно-технічну освіту в нашій країні? Угу. Чи не вирішено це питання? Якщо ні, то коли його вирішать нарешті? Прекрасне запитання. Прошу, будь ласка, пан Тарас. Повторюю ще раз, що ми стоїмо як члени профільного комітету, і, власне, цю позицію обстоює переважна більшість наших колег по парламенту, так само, як і міністр освіти і науки Гриневич, угу. про те, що фінансування профтехосвіти повинно відбуватися за рахунок державного бюджету. Державного бюджету. Це по-перше. По-друге, це не тільки рекомендація, це вимога. І тому, власне, законопроект, який спрямований на подолання вето президента в частині фінансування профтехосвіти у поточному році, стоїть на порядку денному. Цей законопроект зареєстрований, тому ми чекаємо найближчими днями, зрештою, його розгляду. І по-третє, я все-таки хочу наголосити на тому, що крім фінансування профтехосвіти, не обов'язково взагалі переглянути модель фінансування системи освіти як такої. Угу. Зараз у Міністерстві освіти і науки точиться дискусія, було декілька відповідних засідань, які були присвячені тому за участі експертів, політиків, громадських активістів, бо зрештою треба підвищувати разом із соціальними стандартами, треба підвищувати і заробітну плату вчителям, треба поліпшувати матеріально-технічне становище, треба синхронізувати ринок праці до можливостей ресурсів профтехосвіти. І зрештою, в кінцевому результаті отримати вихід. Це, іншими словами, називається прогнозоване вивчення і ринку праці, і праці, і можливостей профтехосвіти. Ну, от коли таке рішення ухвалювалося, що профтехосвіта на плечі лягає місцевих бюджетів? От люди, які от такі рішення лобіювали, пропонували, які їх підтримували, вони розуміли, що ну, це просто така ноша, яку місцеві бюджети просто не потягнуть? Дивіться. Ну, це ж прораховується, ви ж... Фахівці там у парламенті, ну я не вас, маю на увазі особисто, ви ж там хочеться вірити, у парламенті ж фахівці, правда? Звичайно. Прошу. Сьогодні відповідь на це запитання дав перший заступник голови комітету Олександр Співаковський, який сказав, що напередодні голосування за проект бюджету на 2016 рік ми, як члени комітету, звернулися до міністра освіти із тим, чи є у нього зауваження до обсягів фінансування системи освіти на 2016 рік. І? Він сказав, зауважень немає. Угу. Тому я вважаю, що міністр взяв на себе відповідальність і політичну, і адміністративну за те, які ми маємо наслідки сьогодні. Угу. З другого боку, я прекрасно усвідомлюю ті обсяги фінансування, які мають місцеві бюджети. Частина з них справилася. От по Миколаївщині є часткове, але все-таки виконання фінансування. Ну, частина, такі заклади, наприклад, мархідна школа в Ізмаїлі, де дітям-сиротам, які мали виплачувати стипендію, збирали кошти усім навчальним закладам, бо елементарно не було на що поїсти, що проживати там і так далі. Зрозуміло. Тобто проблема є. Ну, ви тримаєте руку на пульсі? Звичайно. Послухаємо глядача, ви будете давати відповідь. Прошу, будь ласка, говоріть. Або добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, маю питання до депутатів. Ота. Їм не стидно тому в прямому ефірі розказувати, який бідний бюджет, і які мільярди крадуть, і вони думають зараз, як звинуватити Трипака, оправдати тих. Слухайте, люди получають по 1200 пенсії, а вони про мільярди розказують по телевізору. Як вони ховають гроші, що робити, і вони зараз у вас сидять двоє, любуються і червоніють перед цим. Давайте так, по-перше, тут не двоє депутатів, а один. По-друге, ніхто не говорить, що це добре, так?